В урочищі Кузії на Рахівщині почали відновлювати дорожнє полотно. Як повідомляє голова облдержадміністрації Анатолій Полосков, маршрут Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів є однією з основних транспортних артерій нашого краю. Дорога проходить через кілька районних центрів Закарпаття та дві області – Івано-Франківську і Львівську. За його словами, зараз підрядна організація працює в урочищі Кузій на Рахівщині. Днями розпочали перший етап робіт – регенерацію дорожньої основи між селами Луг та Ділове. Попереду влаштування вирівнюючого та фінішного шарів покриття, встановлення бар'єрного огородження і знаків, нанесення розмітки. Окрім цього, тут розширили дорогу, влаштовують підпірні стінки та берегоукріплення. Продовжуємо відновлювати автошляхи Закарпаття у межах амбітної президентської програми Володимира Зеленського. «Велике будівництво», – наголосив Анатолій Полосков.